питання. Багато хто говорить, що не виносять бюджет на голосування, обіцяли 8 грудня, через те, що відбуваються торги за бюджет і лобіюють інтереси. Ваша думка? Безумовно, я переконаний, що відбуваються торги, а коли їх не було, тих торгів. Позиція фракції Радикальної партії відома. Ми поставили вимоги повернення спецрежиму оподаткування для сільгоспвиробників, щоб у фермерів не забирали останню копійку, відновлення державного фінансування закладів професійно-технічної освіти, щоб дітям-сиротам, дітям із сільських сімей дали можливість отримати професійні знання. Передбачити в державному бюджеті кошти на оплату житла для переселенців. 2 мільйони українців втратили свою землю, своє житло, свою роботу і не мають можливості сьогодні де жити. Держава має компенсувати вартість житла. Індексація пенсій. У нас 500 000 українців отримують пенсію менше 1000 гривень. Ми вимагаємо підняти цю пенсію, встановити її на рівні не нижче прожиткового мінімума. От хай уряд не задовольняє наші вимоги, наша фракція бюджет підтримувати не буде.